Багато говоримо про схід. Традиційно схід під такою ж пильною увагою, як і південь нашої країни. Але з вами будемо говорити про східний напрямок. Тож, що відбувається на тій ділянці фронту, яку тримаєте ви і ваші побратими? І яка зараз там інтенсивність боїв? Ну, як завжди, динаміка бою велика. Зараз на тій ділянці були спроби накопичення ворога для подальших штурмових дій. Арта нанесла ювелірно хороше враження. Відповідно, штурмові дії противник змушений перенести. Спочатку позабирати там втрати свої там, і так далі. Під Бахмутом, ну, традиційно протистояння динамічне. Деякі підрозділи мають змогу потихеньку просуватись вперед. Деякі підрозділи стабілізували ситуацію, де ворог намагався просуватися, і утримують позиції. Відповідно, поки що все, слава Богу, виходить. До речі, от сьогодні до України прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. Говорять, що привіз з собою 1 мільярд доларів, які підуть на, звичайно, що озброєння та допомогу для України. Так само також міністр оборони Естонії заявила, що будуть подвоювати виробництво боєприпасів для України. Тож саме про зброю, про резерви хочу запитати. Чи можемо ми зараз рівнятися із росіянами за кількістю випущених боєприпасів? І чого зараз нашим військовим не вистачає найбільше? Рівнятись, на жаль, ми не можемо. Ну, я так розумію, що у нас зовсім інша тактика дій. Тому що окупант, московити, вони використовують, працюють за радянською системою. Навіть не радянською, знаєте, це пострадянська система, яку відпрацювали в Сирії, коли вони безнаказано бомбили мирні міста, знищували всіх, хто там, і мирне населення, і оборонців, і їм за це відповіді не було, і їм це сподобалось. І вони таку саму тактику на початку приймали, коли там штурмували Київ чи Рубіжне, вони знищували Сіверський Донець, Бахмут. Але зараз ситуація помінялась. Працює контрбатарейні системи, українська арта дуже влучно працює. Про це я говорю завжди, у нас дефіцит артилерійських боєприпасів, і ми не можемо собі дозволити просто навіть там прагнути зрівнятись. Ну, якщо там московити зараз по лінії, там день від дня різниця, але від 150 тисяч до 300 боєприпасів тисяч витрачають на день, в залежності від там динаміки протистояння. Україна, ну, просто не навіть прагнути цього, можливо, і не треба, бо в наших умовах ми не зможемо. 150 тисяч – це лише на східному напрямку, зокрема, на Бахмутському відтинку? Ні, по лінії мова йдеться, по лінії, але це все одно величезні цифри, і, ну, які ми не… ну, по лінії протистояння йдеться. У нас таких запасів немає. Я думаю, навіть потужності виробництва там європейських наших колег, вони скромніші. Тому я думаю, що нам треба, ну, не треба, а я розумію, що тактика наших штабів, які планують бойові дії, вона розрахована не на кількість снарядів, а на точність, особливо там є ієрархія цілей. Коли вибираються великі скупчення чи важливі цілі, там в першу чергу, і вражаються. Відповідно, і вона дієва досить тактика. Більше того, ми, розуміючи, що у нас реально високий клас артилерістів і великий дефіцит боєприпасів до артилерії, згідно з ієрархією цілей, лишаємо для артилерістів найбільш важливі цілі, куди вони можуть спрацювати. А, наприклад, передню лінію, логістику, там міномети, які близько до передньої лінії знаходяться, намагаємося вражати FPV-дронами, які освоїли, там, за допомогою волонтерів, там, і там скидаємося на них. Тобто викручуємося як можемо. У нас зовсім інша тактика, ніж у окупанта. І це приносить свою користь, це приносить… Ну, було б легше набагато, коли там ми бездумно, безлімітно витрачали боєкомплект. Можливо, це було б легше і приносило нам якісь… Зараз повернеться за мить Петро Кузик до нашої розмови.
Так, пане Петре, вам слово. Да. Ну, ми не можемо працювати в безлімітному режимі, доводиться працювати від точності. І слава Богу, що я там, повірте, не компліменти, я кажу факти, що наші артилеристи в професійному плані на 3 голови вище московитів, я думаю, на 2 голови вище натовських артилеристів. Тому вони вже працюють досить якісно. Плюс досить серйозно касетні боєприпаси допомагають в роботі, особливо відбиваючи бажання там цих м'ясних піхотних штурмів, ну, де використовуються московити раніше, так як безлімітно використовували зеків, яких вони понахапали по тюрмах. От якраз завдяки новим боєприпасам ця перевага теж нівельована їхня. Досі їхня перевага, вони це розуміють в 3 аспектах. Перше, кількість БК до артилерії, кількість танків. І, на жаль, вони в аеророзвідці завдяки системам Орлан, там Зала і інший непотріб, яке реально виготовлено з там сміття і палок, але воно працює, воно масово виготовляється, технологія ними освоєна, і постійно в кожному квадраті, кожен час один кружляє, виснажується, сідає, піднімається інший, патрулюють наші позиції, вони повністю. От де ми просідаємо, реп-системи і, в принципі, а все решта, повірте, навіть не паритет, а ну, якщо вдасться вирішити проблему з контрбатарейною роботою, погасити їхню арту, там, де вони прикривають свою піхоту, їхня піхота посипеться зразу. Пам'ятаємо, дійсно, коли ми говорили про м'ясні штурми, які влаштовувала Російська Федерація, а потім побратими ваші почали говорити, що Росія використовує такі танкові штурми. Станом на вересень цього року, що ви можете сказати про штурми, на які йдуть росіяни? Чи все ж таки завдяки касетним боєприпасам, які передали партнери, росіяни стримуються у бажанні йти на штурм? Ну, м'ясних тупих таких штурмів значно зменшилась кількість. Може, десь там того там непотребу зеків ще трохи лишилось, але по ділянці набагато зменшилась кількість м'ясних штурмів. Намагаються компонувати танки плюс піхота, плюс десант, який там на броні чи заїжджає. Тактика дуже проста. Вони пробують атакувати в різних місцях, шукають слабке місце. От там у нас крайній раз там було 4 танкові штурми. Вони десь так доходить до половини спалених танків, вони розвертаються і відступають. Пробують в новому місці там штурмувати. Знову, ну, така, тобто вони намацують слабке місце. Плюс нова цікава у них тактика, вони заряджають там МТЛБ, ну, умовно, там якусь коробочку, начиняють її тротило, ну, взрывчаткою, до тони, і пускають на наші позиції. І вона під'їжджає все до позиції, така кількість заряду, коли вибухає, вона просто зносить позиції. Тому, ну, доводиться знищувати їх, не підпускати. Вони вночі це використовують там і так далі. Ну, поки що вони не доїжджали до наших позицій, але вибух, повірте, ну, такий гриб, схожий чимось віддалено на ядерний, такий, ну, досить потужний. Ну, тобто це такі машини-шахіди, можна їх так назвати, які їдуть і зриваються. Так, але, ну, якщо там з нашого боку використовуються безпілотники, роботи і так далі, то вони начиняють, у них велика кількість барахла цього радянського, вони начиняють там МТЛБ, ну, там, в основному МТЛБ. Тобто, ми собі, ну, не можемо дозволити броньовану машину, там, будь-якого виробника пустити як камікадзе. А чи це від безвиходів вони роблять, чи це їм здається якийсь геніальний вихід, ну, поки що воно не працює у них, але вони це роблять. Пане Петре, ми сьогодні говоримо, що от річниця Харківської операції, торік 6 вересня саме розпочали українські військові звільняти Харківщину від загарбників. Раптовість стала одним із тих факторів, який став вирішальним у цій битві. От як ви вважаєте, те, що росіяни зараз так потужно засіли в обороні і на півдні, і вочевидь, і на сході нашої країни, чи говорить це про те, що вони зробили висновки і намагаються якимось чином в
вигадувати тактику Сил оборони України, щоб не трапилось так, як минулого року? Ви абсолютно праві. Маємо справу з підступним серйозним ворогом. Не можна примішати їх потуги, в тому числі аналітичні. Вони кожен бій розбирають помилки, і вони, на жаль, добре вчаться на своїх помилках. Це була традиційна сильна сторона ще радянського війська. Ну, вони вміють враховувати свої помилки. Відповідно, раптовість удару плюс інші фактори, такі як там побудована лінія в один ешелон. І коли прорвали цю лінію, там вже стримати наші війська неможливо було. Вони будували захист на опорниках і блокпостах. Вони висновки зробили. Зараз вони зробили багато ошеленовану оборону. Це перше. І друге, вони вибудовували свою оборону, все ж таки надіючи, що вони підуть в наступ, ну, якщо говорити про минулі події. Тому не мінувалися тотально перед собою. Тобто вони розраховували, що вони будуть наступати. І це була для них велика несподіванка. На мій превеликий жаль, навряд чи вдасться повторити такі масштабні ривки в такий короткий термін часу. Тому що заміновано все, багато ліній оборони підстраховують одна одну. І зачищати їх, виносити – це ресурсно, повільно і важкувато, якщо чесно, якщо відверто. Тому і треба в часі розтягнути звільнення українських земель. Я розумію, що багато хто очікував на повторення цих сценаріїв. Можливо, десь і сам би хотів, щоб швидше все закінчилось. Але вкопані добре, на жаль, забетоновані перед позиціями, заміновані. Ту противотанкові системи у них є в достатній кількості. Арта прикриває піхотні передові позиції. Тому вибивати треба комплексно, починаючи з їхньої арти, обробляючи позиції, а вже потім, ну, тактика відома. Просто це дуже, важко, на жаль, повільно. І кожен штурм – це великі затрати по боєкомплекту. Пане Петре, дякую вам, що доєднуєтеся до прямих етерів, розповідаєте те, що відбувається на лінії фронту. Звичайно, що дуже вдячні всім нашим військовим, які ціною просто неймовірних зусиль тримають оборону і звільняють наші території. Дійсно, з ворогами, з росіянами воювати досить тяжко. І ті українці, які не долучені безпосередньо до війни, мають підтримувати наших військових, донатити і допомагати будь-чим іншим, тобто стати цим професійним, надійним тилом для всіх наших військових, адже лише разом ми зможемо перемогти такого важкого ворога. Пане Петре, дякую вам, що доєдналися. Нагадаю, Петро Кузик, позивний «Апостол», командир 3-го батальйону бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.